На Рівненській АЕС відповідально ставляться до процесу сортування відходів. Розроблено відповідні пам'ятки, інструкції та налагоджено процедуру управління відходами. Фахівці підприємства діють у межах новоприйнятого закону України про управління відходами. Головна його мета – поліпшення стану навколишнього середовища та створення необхідної інфраструктури для управління відходами. На території промайданчика розставлені 52 контейнера. Це більшою частиною для побутового сміття, меншою частиною для промасляних відходів, які повинні бути упаковані в мішки, і також для пластикових PET-бутилок. І 70 контейнерів є за межами промайданчика. Близько року тому на підприємстві впровадили нову систему електронних заявок на розміщення тимчасових сміттєвих баків. Це господарського обслуговування, як власне контейнерів виконує заявки підрозділів, за виробничої необхідності встановлює баки на безпосередніх місцях роботи. На РЕС сортують побутові відходи на території проммайданчика та в адмінбудівлях. Там встановлені контейнери «Екосорт». За ініціативою «Енергоатома» на РЕС встановили 15 таких комплектів. Вони мають відповідне маркування та різнокольорові кришки. Призначені вони для сортування відходів, переважно від офісної роботи. Це макулатура, скло і пластик. У нас є три види контейнерів. Розміщені вони в будівлі МАГАТЕ, ВЛК, АБК, УКБ, санаторії-профілакторії, в плавбасейні. І один комплект знаходиться на водозаборі селища Острів. Крім того, на підприємстві встановлені невеликі прозорі контейнери для збору відпрацьованих батарейок, оскільки вони є небезпечними відходами. До них особлива увага, до їхнього збору, також для передачі. Вони не повинні бути без нагляду, валятися, не повинні підмішуватися в побутове сміття. І ми також займаємося збором цих батарейок. Передачею батарейок у складське господарство займається наш підрозділ. Організовано та відповідально збирають також і відпрацьовані ртутні лампи, адже це теж небезпечні відходи. На нашому підприємстві збором і заміною, зберіганням і передачею ртутних ламп займається три підрозділи. Це ТПК, електроцех і транспортний цех. Контейнери обладнані розчином для демаркуризації на випадок якогось розбиття, наприклад, лампи. Також спецодягом. Хочу ще відмітити, що останнім часом, з кожним роком, у нас кількість ламп все зменшується і зменшується, тому що ми на себе взяли зобов'язання поступово замінювати ртутні лампи LED-лампами. Якщо неможливо визначити вид відходів, тоді варто викидати їх у контейнери для змішаних побутових відходів. Вивезенням сміття з цих контейнерів займається цех господарського обслуговування спільно з транспортним цехом, централізовано відповідно до встановленого порядку. Тобто ЦГО за замовленням підрозділів приїжджає, забирає ці відходи і передає централізовано УВП складське господарство. Відповідно до нового закону України про управління відходами, який вступив в дію в липні 2023 року, працівники Служби охорони навколишнього середовища вносять зміни до виробничої документації. Спільно з НАЕК ми вже розробили положення з назвами відходів, які примірно будуть застосовуватися в кожній філії. І поступово ми вже переходимо на ці види відходів і вже йдемо до того, що будуть внесені зміни до інструкції. Інспектори Служби охорони навколишнього середовища зазначають, що на підприємстві високий рівень культури сортування відходів. Працівники відповідально ставляться до екології. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТ «ЗГРС» для 12 каналу.